На Закарпатті газ із імовірно військовими номерами прорвав кордон з Угорщиною. Як повідомив журналіст Віталій Глагола, подія трапилася 9 червня. Українські прикордонники виявили доріжку слідів від транспортного засобу на контрольно-слідовій смузі, що вказувала на перетин державного кордону в районі 225-го прикордонного знаку. Інцидент стався на ділянці Косино та Велика Байгань. На місце події було направлено патруль для пошуку порушників. Відеокамери зафіксували, що вантажівка ГАЗ-66 з чорними військовими номерами рухалась з польової дороги через поле в напрямку кордону. Перевірка показала, що цей транспортний засіб не перебуває на обліку військових частин і виявився невійськовим. Згодом автомобіль був знайдений на угорському боці, а всі пасажири його покинули. Пізніше угорська поліція повідомила про затримання 32 осіб на околиці села Барабаш. Подробиці з угорського боку та подальша доля затриманих наразі уточнюються.